ось показник температури в їдальні. Ми в комфортній зоні – 18,5 градусів. Не більше 19 градусів у їдальні та в класах, де учні мало рухаються, та всього 16 градусів у коридорах і туалетах. У цій французькій школі вімкнули режим економії. Кожна батарея оснащена термостатом, який перекриває подачу гарячої води, коли в кімнаті 19 градусів, або коли в коридорі 16. Раніше у нас всі котли запускалися одночасно, і це спричиняло значне споживання. А зараз ми робимо поетапне підключення, щоб котли запускалися один за одним через півгодини. Учням доводиться тепліше вбиратися, деякі не знімають куртки у приміщенні. Але мусять миритися, бо тепліше цієї зими не буде. Деякі учні скаржаться, що холодно, але більшість погоджується з цим і розуміє економічну користь. Значно прохолодніше буде і в паризьких магазинах. Радіатори скручують до 17 градусів за Цельсієм. Також по всій Європі встановлюють набагато скромніші різдвяні ілюмінації. Лампочки та гірлянди замінюють на економні світлодіодні, а на ніч декорації взагалі вимикають. Без освітлення залишився і найбільший в Європі вантовий міст у Греції. Ми залишили лише те освітлення, яке необхідне з точки зору безпеки. Ми розуміємо, що можемо знайти ще більше пунктів, де можна зекономити, зокрема в будівлях нашої компанії. Тож ми будемо продовжувати заощаджувати електроенергію. Європейські підприємці змагаються у вигадливості щодо економії. Приміром, італійські фермери зменшують платіжки завдяки відмові від холодильних камер. Натомість врожай зберігають у прохолодних гірських печерах. Це ще й набагато екологічніше. Ми отримали більше переваг, ніж могли сподіватися, бо підрахували, що нам вже вдається заощаджувати 32% електрики. Це дуже значна економія. І в майбутньому відсоток ще більше зросте, бо нам більше не потрібні будуть холодильні камери ззовні. Ми будемо врожай звозити сюди. А у цьому британському нічному клубі взагалі взялися виробляти власне тепло. Зазвичай його відвідувачі продукують стільки енергії, що її вистачить на обігрів цього величезного приміщення. Тепло танцюристів зберігається в підземних свердловинах і може бути використане наступного дня чи навіть наступного року. Ми маленькі двигуни, це правда. Якщо ви сидите вдома на дивані, ви виділяєте близько 150 ватт. А якщо ви перебуваєте на одній з легендарних вечірок, яка залишиться у вашій пам'яті назавжди, і танцюєте як востаннє, то ви виробляєте близько 500 ватт. Таким чином цей нічний клуб заощаджує не лише на опаленні, але й на кондиціонуванні. По всій Європі вартість електроенергії поповзла вгору після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, бо Москва почала поступово зменшувати обсяги експорту газу до ЄС, таким чином примушуючи європейські країни відмовитися від підтримки Києва. Втім, Європа не піддалася на газовий шантаж і уникла зимового катаклізму. Росія справді скоротила доправлення по трубопроводу на 80%, якщо порівняти вересень цього року з вереснем минулого. І ми всі знаємо, що ці скорочення газу створили безпрецедентний тиск на світові енергетичні ринки з серйозними побічними ефектами для європейської енергетичної системи. Але в результаті наших дій ми в безпеці цієї зими. Російський шантаж провалився. Загалом країнам Євросоюзу вдалося аж на чверть зменшити споживання газу. І уряди полегшено зітхають. Цієї зими обійдеться без віялових відключень та блекаутів. Хоча ще влітку це здавалося невідворотним. Бо 40% свого газу ЄС закуповував у Росії. Але навіть погода була на боці Європи. Перші опалювальні місяці – жовтень та листопад – були рекордно теплими. Крім того, вдалося наперед заповнити газові сховища. Людям та бізнесу допомагали субсидіями, ті ж своєю чергою стали більш ощадливими. Щоправда, в Брюсселі вже переживають щодо наступної зими. Схоже, що цієї зими все обійшлося, хоча і не уникнемо економічних та соціальних шрамів. Але я звертаюся до вас із посланням, що криза ще не минула, і наступний рік, 2023, може бути значно складнішим. Бо дуже вірогідно, що взагалі не буде російського газу в наших системах, бо Росія може продовжувати використовувати газ як зброю, коли справа стосується певних політичних питань.
На боротьбу у цій газовій війні Брюссель вже витратив 600 мільярдів євро. Ці гроші насамперед пішли на субсидії населенню та бізнесу. Але навряд чи ЄС може дозволити собі такі ж витрати і наступного року. Європа терміново шукає альтернативу російському газові. Та це не лише дорого, але й довго. Тому поки що головний спосіб не змерзнути взимку – це заощаджувати. За підрахунками спеціалістів, зниження температури вдома всього на 2 градуси буде не таким відчутним, зате зменшить платіжку на 15%. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».